Стефанія, мамо, мамо, Стефанія. Привіт, світе. Мене звати Азовсталь. Розпідає поле, а вона сиві. То ракета потрапила у двигунного гелікоптера. Як вилікувати душу? Що цього разу смерть його не запалили всі поля, палили. Вони всі палали, розумієте? Воюють не тільки чоловіки. А навіщо мені любов без свободи? Доброго вечора, світе. Я з України.